Десантування безпарашутним способом та заняття на полігоні в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервистів перейшли в активну фазу. Поліція затримала чоловіка, який поклав людські рештки у смітник на зупинці громадського транспорту. Доброго ранку, ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервистів перейшли в активну фазу. Вчора група бійців десантувалася безпарашутним способом. Інша частина резерву займалася на полігоні. Оперативний резерв першої черги – це люди, які вже служили в лавах Збройних сил України у різних родах військ. Гвинтокрил Мі-8, висота близько 15 метрів. Задача – висадитись та зайняти позиції. Безпарашутне десантування відбувається на системі «Канат-1». У бою такі навички знадобляться, говорить 28-річний солдат Федір Качунюк. Чоловік служив у десанті, але на Львівщині. Дане десантування мені нагадало, що я десантувався з парашутом 10 років назад. Враження дуже хороші моїх товаришів, всі задоволені даним видом десантування. Зрозуміло, що було трохи страшно для першого разу, але другий раз було набагато краще. Вперше висадився з гвинтокрила у такий спосіб колишній боєць Національної гвардії України Руслан Клейменюк. Сьогодні в мене взагалі емоції море. Мені сподобалось, було спочатку страшно, далі. Перший раз пустився, далі вже мені сподобалося, вже не так було страшно. Це більш морально тяжко, ніж фізично. Себе настроїв і спустився, все нормально. До зборів резерву 79-ї бригади загалом залучено понад 300 бійців. Вони з різних міст, різного віку, у різних званнях. Резерв розбили на групи. Поки одні опановують нові способи десантування, інші вправляються зі зброєю. Вогнова позиція 10 метрів попереду до бою. На даному начальному місці ми опрацьовуємо одноманітність прицілювання. Це такий немаловажний факт, що повинен кожен військовослужбовець знати для цього. Ми, як ви бачили, ставили пулю на ствол для того, щоб вони зробили м'який спуск. Мало хто розуміє, як правильно натискати на спусковий гачок, і ми це вчимо. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, що є, всі військові знають, коли ми на один міліметр совуємо ствол, на 100 метрах це виходить великі дистанції. Серед резерву є люди з бойовим досвідом. Юрій з позивним «Цвіток» воював на сході країни у 2015 році. Чоловік каже, навчання та відточування військової справи зайвим не буває. Насправді, то дуже класно, що от нам дають змогу хлопцям отак не забувати, згадувати, відчувати щось нове. І навіть порівнюючи свій досвід у сухопутних військах, потрапивши сюди, я дуже багато вивіз, ось уже треті збори, дуже багато чого нового дізнався, насправді. Навіть ті речі, які здавалися абсолютно зрозумілими, але те саме поводження, як тримати той автомат, і все це по-іншому. І з кожним роком все це досконалюється, і то треба знати просто. Через несприятливі погодні умови стрільби перенесли. Вони відбудуться днями. Збори розпочались 15 жовтня, триватимуть до кінця місяця. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Людський череп з розритого склепу на старому цвинтарі у подарунок коханій дівчині. Поліція затримала чоловіка, який поклав людські рештки у смітник на зупинці громадського транспорту. В ніч проти вівторка до заводського відділу поліції звернулась жінка. На порозі своєї квартири вона знайшла череп. Поряд з ним була записка, і з змісту цієї записки жінка зрозуміла, що його приніс знайомий, з яким були раніше стосунки. Вона про це повідомила поліцейським, і попередньо вони могли розуміти, де його шукати, з її розповіді, і знайшли його поблизу церкви на вулиці Садовій. Чоловік не заперечував. Складовище ніс два черепи. Для знайомої обрав світлий, другий викинув у смітник на зупинці громадського транспорту. Білий череп, да, я принес їй. Ну, в качестві чого? Донести свої мислі. Поиск правди. Дуже хочу узнати правду. Правоохоронці з'ясували, 27-річний миколаєвець мешкає на кладовищі. Кімнату облаштував собі в одному зі склепів. Довкола розклав черепи. Як ви відноситесь до того, щоб розворошити могилу? Це правильно? Зараз підуть цілі. З цілі освобождення людських душ. Просто судьба мене привела. Знайдені людські кістки будуть направлені на експертизу. Йому інкримінують частину першу статті 297 Кримінального кодексу України, це наруга над могилою або над місцями поховання. Відповідно до санкцій цієї статті йому загрожує до 3 років ув'язнення. Якщо правоохоронці з'ясують, що розрита могила має історичне значення, справу перекваліфікують. Нагадаємо, 21 жовтня на зупинці громадського транспорту на вулиці Садовій перехожі знайшли череп. Експертиза встановила – череп людський. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ще півгодини в ефірі телеканалу «Миколаїв» триватиме ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїм колегам. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам гарного продовження дня. Випуск новин наступний. Дивіться о 13:30.